На цій черговій сесії міської ради на порядок денний було винесено майже 500 питань. Зокрема, була пропозиція зробити громадський транспорт доступним для маломобільних груп населення. Зокрема, переобладнати старі трамваї на низькопідлогові. Однак посадовці зазначають, що таке оновлення не може бути одномоментним. Міська рада за останні декілька років зробила фактично колосальний скачок в даному напрямку шляхом оновлення власне комунального транспорту. Так, у нас зараз курсує 240 низькопідлогових автобусів великогабаритних, 28 автобусів низькопідлогових, які забезпечують доступність малогабаритних. Так, у нас 9 трамваїв низькопідлогових сучасних і 25 тролейбусів. А ось за модернізацію трамваїв за кредитні кошти європейських банків та оновлення транспортної інфраструктури депутати міськради голосувати відмовились. Пояснили це тим, що мають питання до технічних та візуальних частин. Та чиновники сподіваються, що це рішення розглянуть ще раз на наступних засіданнях. Коли ми беремо в ремонт, скажімо, старий трамвай, ми з нього робимо повністю сучасний трамвай, системою кондиціонування, так повністю оновлюється вся тягова складова, так вся електрична складова, керування, салон і в низькопідлогову ставку. Прикро, звичайно, що сьогодні не підтримана дана ухвала, ми втрачаємо час. Також депутати прийняли позитивне рішення з розробки змін до плану зонування Шевченківського району. Тож управління архітектури та урбаністики вже малюють амбітні плани щодо робіт у житловому районі під Голоском. Тут планують додатково озеленити район та розширити соціальну інфраструктуру. І зараз триває активна робота в управлінні архітектури над конкурсним завданням для нового такого освітнього центру, комплексу, будемо казати, школи і садка. Вона буде знаходитися між, умовно, під районом вулиці Підголоско і під районом вулиці Малоголосківська. А от петиція щодо преміювання двірників ОСББ і ЖБК по 5 тисяч гривень набрала менше половини голосів і не була ухвалена. Я ще раз хочу подякувати всім двірникам, що вони взялися за свою роботу і дійсно старалися зробити цю гігієну для мешканців, які живуть в тих чи інших будинках. Для мене є неділя – комунальні чи ОСББ. На жаль, або депутати не помітили, наскільки було активне прибирання, в тому числі і ОСББ, в яких будинках вони проживають, і сьогоднішнім днем не проголосована петиція, яку запропонував Ігор Кідик. А одне зі скандальних питань про закупівлю додаткових 10 швидких для міської лікарні швидкої допомоги сьогодні навіть не розглядали, а перенесли на наступне засідання сесії. Давид Берішвілі, Іра Ткачук, Любомир Чайка, «Правда тут, Львів».